Дослідники постійно описують жахливе майбутнє для людства, якщо нам не вдасться знизити кількість викидів вуглекислого газу в атмосферу і тим самим стримати глобальне потепління на планеті до кінця століття. Людство вже перейшло точку неповернення і кліматичну катастрофу не відвернути. Науковці вважають, що вже через 20 років світ може стати теплішим на 1,5 градуси Цельсія порівняно з доіндустріальним рівнем. Кожне десятиліття вони фіксують зростання глобальної температури Землі на 0,2 градуси Цельсія. Це явище пояснюють збільшенням рівня парникових газів в атмосфері, яке в свою чергу спричинене діяльністю людини, спалюванням викупних видів палива, вирубкою лісів тощо. Взагалі парниковий ефект є природнім процесом. Однак в атмосфері нашої планети є гази, які затримують вихід тепла. Це вуглекислий газ, метан та оксид азоту. Існує також 100% наукове рішення щодо того, що клімат змінюється, а несуть за це відповідальність не хто інший, а люди. Також є прямий зв'язок між потеплінням та збільшенням кількості стихійних лих, які становлять загрозу для життя населення усієї планети. Хоч зміни і невідворотні, ступень їхньої катастрофічності можна знизити за допомогою того ж скорочення викидів. Зміни торкаються усіх куточків планети, в тому числі і нашої батьківщини. В Україні також спостерігається стрімке збільшення температури, чого досі не було в історії планети. Південь Європи страждає від сильної посухи, що свідчить про стрімку зміну клімату. Скорочення холодного періоду в зимові місяці є одним із наслідків глобального потепління. В останні роки в різних містах країни спостерігаються зовсім безсніжні зими. У підсумку, відсутність нормального снігового покриву взимку негативно впливає на повноводність річок. Вчені прогнозують жахливе майбутнє для людей, якщо екологічна ситуація не покращиться. Більшість днів на рік стануть нестерпно спекотними. Якщо люди не усвідомлять важливість проблеми глобального потепління і викиди в атмосферу будуть поступово збільшуватися, то з часом планета Земля стане просто непридатною для існування людей.